зайнялася пожежа і також поцілили і по Харківському екопарку. Там згоріла конюшня, будинок працівників. Більше про ранкову атаку розповість моя колега, журналістка Олена Клименко. Олено, вітаю. Вітаю. Дійсно, сьогодні росіяни ударили по Харкову та передмістю Харкова близько 5-ї години ранку. За попередньою інформацією, по місту вони вдарили ракетами. Яким саме типом ракет, невідомо. Зараз це встановлюють правоохоронці. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник військової обладміністрації Олексій Губов. Одна з ракет, він сказав, що влучила у приватний сектор у будинок, там зайнялася пожежа. Також він додав, що передмістя Харкова атакували шахедами. Один з безпілотників влучив у населений пункт, а його уламки поцілили в Харківський екопарк, який розташований на північній околиці міста. Уламки влучили у конюшню. У цей момент у будівлі цій були коні та поні. Коли зайнялася пожежа, працівники парку, які були на той момент на території, вони забігли у будівлю і, палаючи конюшні, просто виводили тварин на вулиці і рятували їх. А далі давайте послухаємо пряму мову директора екопарку. Він розповість про тих людей, хто зазнав травми під час цього обстрілу. Співробітник, який займався евакуацією та спасінням тварин, пошкодив руки, ноги. Наразі він знаходиться в обласній лікарні, тому оказується перша медична допомога. Це опіки чи там? Я думаю, що як і опіки, так і порізи стеклом або якимось густими предметами. Анісімов говорить, що тварини трохи налякані, але у них немає ніяких травм. Їх зараз перевели у цілий загін, а на території працівники парку наводять лад. Також на місці інших обстрілів всі комунальні служби та працівники ДСНС, правоохоронці зараз обстежують місця, фіксують російські злочини і документують цю подію. Також хочу додати, що Харківський екопарк – це місце, до якого часто дуже любили приїжджати у мирний час харків'яни і, в принципі, гості з інших областей. А зараз він дуже зруйнований, майже на 90%. Його дуже побило ще на початку повномасштабної війни. І тут ніколи не було ніяких військових об'єктів, тут тільки тварини. І це місце, де люди завжди відпочивали і могли провести гарні вихідні. На це в мене поки що вся інформація на цей час. Дякую, Олено.